Мавік. Колонізація сонячної системи. Венера. Епізод 2. Вступ. Сестра Землі. Пекельна пастка. Ми підкорили вогняний Меркурій, навчившись жити між спекою та холодом. Але наша подорож сонячною системою тільки починається. Наступний виклик – планета, яку часто називають сестрою Землі. Але це сестра, яка хоче нас знищити. Перед нами Венера, друга планета від Сонця. Її розмір та маса майже ідентичні земним. Але на цьому схожість закінчується. Венера – це пекло на поверхні, з температурою, що плавить свинець, і тиском, що розчавлює підводний човен. А її атмосфера – це густий, задушливий коктейль з вуглекислого газу та сірчаної кислоти. Як ми можемо колонізувати місце, де неможливо навіть приземлитися? Відповідь лежить не на поверхні, а високо в небесах. Ми будуватимемо плавучі міста в хмарах, перетворюючи смертельну атмосферу на наш захист і джерело ресурсів. Розділ 1. Пекельна поверхня та токсична ковдра. Поверхня Венери. Температура на поверхні планети сягає плюс 475 градусів Цельсія. Це навіть вище, ніж на Меркурії. Тиск тут – 92 атмосфери, що еквівалентно тиску на глибині 900 метрів під водою на Землі. І все це під безперервним кислотним дощем, який ніколи не досягає поверхні, випаровуючи ще в атмосфері. Жоден звичайний апарат не може довго витримати ці умови. Атмосфера. Ця густа, щільна ковдра на 96% складається з вуглекислого газу, що створює потужний парниковий ефект. Саме він розігріває планету до таких екстремальних температур. Крім того, на висоті 50-60 кілометрів знаходяться шари сірчано-кислотних хмар, що робить Венеру смертельною для будь-якого життя. Брак води. Венера практично позбавлена води, яка, ймовірно, випарувалася через парниковий ефект мільярди років тому. Вона обертається дуже повільно, довше, ніж обертається навколо Сонця. Це створює постійні, потужні ураганні вітри в верхніх шарах атмосфери. Ми маємо навчитися використовувати ці умови, а не протистояти їм. Напишіть у коментарях, яка планета, на вашу думку, має найбільш вороже середовище – Венера чи Юпітер? Розділ 2. Стратегія колонізації. Плавучі міста. Рішення. Хмарні бази. На висоті приблизно 50-55 кілометрів над поверхнею Венери умови кардинально змінюються. Температура там становить комфортні плюс 20 до плюс 30 градусів Цельсія, а тиск – приблизно 1 земна атмосфера. Саме це наш повітряний острів – ідеальне місце для колонізації. Фантастика номер 1. Аеростатичні колонії. Ми побудуємо гігантські плавучі міста-аеростати, які дрейфуватимуть у цьому поясі. Ці хмарні мегаполіси будуть наповнені киснем, який є легшим за СО2 атмосфери Венери, що дозволить їм плавати як величезні повітряні кулі. Зовнішня оболонка буде стійка до кислоти, а всередині повністю земні умови. Захист і енергія. Товстий шар хмар, який є смертельним для поверхні, виступає для нас як природній радіаційний щит, захищаючи колоністів від сонячного випромінювання. Енергію колонії отримуватимуть від гігантських сонячних панелей, розташованих над хмарами,
або від термоядерних реакторів на гелію-3, доставленого з Меркурія. Ми перетворимо недоліки Венери на її переваги. Якщо ви вірите в майбутнє плавучих міст у космосі, поставте лайк цьому відео і підпишіться. Ваша підтримка допомагає нам досліджувати ці сміливі концепції. Розділ 3. Життя та ресурси. Тераформування майбутнього. Життя в небесах. Гравітація на Венері становить 90% земної. Майже як вдома. Колоністи житимуть у просторих, зелених біосферах, захищених від зовнішньої агресії. Це буде не просто база, а справжнє повітряне місто з фермами, зонами відпочинку та науковими лабораторіями. Фантастика номер 2. Видобуток атмосферних ресурсів. Сама атмосфера Венери є нашим ресурсом. З СО2 ми можемо видобувати вуглець для будівництва, графітові та алмазні структури і кисень для дихання. А сірчану кислоту можна переробляти для отримання сірки, важливого елемента для промисловості. Колонія буде повністю самодостатньою за рахунок своєї газової оболонки. Довгострокова мета – тераформування. Колонізація Венери – це не лише будівництво плавучих міст. Це перший крок до тераформування. Завдяки величезним кількостям СО2 в атмосфері ми маємо змогу поступово зменшувати парниковий ефект, вилюкаючи його і перетворюючи на корисні матеріали. Поколіннями ми можемо охолодити Венеру і, можливо, колись побачити рідку воду на її поверхні. Венера може стати другою землею, але це буде проект на тисячоліття. Закінчення. Маяки в небесах. Венера – це доказ того, що навіть найворожіше середовище має свою точку слабкості, яку людський геній може використати. Наші плавучі міста стануть маяками надії у цих смертельних хмарах. Від задушливої Венери ми вирушимо до нашого найближчого, найпривабливішого сусіда – Марса. Червона планета зі своєю розрідженою атмосферою та підземними океанами чекає на нас. Напишіть у коментарях, чи чекаєте ви на епізод про Марс. Залишайтеся з Mavic. До зустрічі у космосі!